Підрозділи міграційної служби України в Закарпатській області продовжують надавати якісні адміністративні послуги і оперативно опрацьовувати всі запити. Зокрема, за два місяці від початку воєнного стану 5945 особам видали закордонні паспорти. Ще 14792 людини оформили. Також люди звертаються щодо оформлення паспортів громадянина України. Так, за цей період Головне управління ДМС та його територіальні підрозділи видали 3650 ID-карток. Міграційна служба опрацьовує запити і від вимушено переміщених осіб, котрі проживають на території регіону. Графік роботи та телефон гарячої лінії Головного управління ДМС в Закарпатській області ви зараз бачите на екрані.